Учасниці конкурсу «Міс Україна-2023» потрапили у гучний скандал. Деякі дівчата мовчать про війну в Україні, ба більше мають зв'язок з Росією. Таку інформацію напередодні оприлюднив відомий український комік Андрій Лузан у своїх соціальних мережах, тож закликав бойкотувати конкурс краси. Як з'ясував Лузан, учасниця під номером 10 Оксана Магера до 2022 року проживала у Москві. Зараз відпочиває в Дубаї. Там ходить у ресторани російського олігарха Аркадія Новікова, який, до слова, очолював штаб Путіна на виборах. Судячи з дописів дівчини, вона брала участь у конкурсі «Майбутнє Росії», чим дуже пишається у своїх соціальних мережах. Це не єдина учасниця, до якої виникає чимало запитань, зокрема Катерина Чувашова, яка також візьме участь у конкурсі, обожнює знімати відео під пісні російських виконавців. Окрім того, батько дівчини, ймовірно, співробітник ФСБ. Він зливав позиції українських військових. Через це його заарештувала СБУ. Лузан теж натрапив на фото конкурсантки Ірини Піляєвої. На ньому дівчина позує з московським ресторатором Олександром Орловим. Ще донедавна він був одним із співвласників цього конкурсу. Після допису Андрія Лузана до нього звернулись безліч дівчат, які теж брали участь у цьому конкурсі. Зокрема, розповіли, що їх змушували супроводжувати дорослих чоловіків. Одна близька людина двох дівчат-конкурсанток зідзвонилась зі мною і розповіла про те, що деяких дівчат цей конкурс затягують різними вмовляннями та маніпуляціями, а потім ти просто не можеш його покинути, тобі просто не дають. До слова, після розголосу учасниці конкурсу видаляють у соціальних мережах дописи, які показують їхні зв'язки з РФ.